Дорогі наші абітурієнти, маємо втіху розповісти тобі чудові новини. Сучасна цифровізація суспільства оновлює все наше життя. Придніпровська державна академія будівництва та архітектури приєднується до цих потужних інноваційних процесів і пропонує неймовірні можливості, про які ми тобі зараз розповімо. Ми вирішили креативно поєднати основи технічних знань з гуманітарним баченням світу. Ти потрапиш у простір технічного вишу, де зможеш стати професійним комунікатором, який достойно представлятиме Україну в міжнародній спільноті. Погодьтеся, Україна зараз у центрі уваги всього цивілізованого світу. Тому логічно, що зацікавленість викликають і наша культура, і наші традиції, і наша мова. Ніхто не сумнівається в нашій перемозі. Тому вже сьогодні укладаються численні угоди з представниками цивілізованого світу про відбудову України. Уся технічна складова відновлення країни вимагатиме досконалого володіння не лише своєю рідною, але й іноземними мовами. А якісний перекладацький супровід і чітке розуміння структури тексту – запорука успіху в цій справі. Інформаційний світ, інформаційні технології – дуже часто під цим розуміють тільки комп'ютерні технології. Але на 50% успіх залежить від майстерного володіння текстом. Як його складати, структурувати, класно подати, виголосити в публічному просторі? Ми навчимо тебе усім цим секретам. Ти зможеш як написати яскравий пост у соцмережах, так і запальний спіч для найвідоміших інфлюенсерів нашої країни. Щоб навчитися легко працювати з найскладнішими текстами, обирай для себе філологію. Приходь до нас навчатися, і ти почуєш найцікавіші історії з основ будівництва та архітектури. Дізнаєшся таємниці українського фольклору і сучасної української літератури. Майстерно володієш мовами. Навчишся, граючись, перекладати найскладніший текст. Відкрий для себе мовний простір успіху в ДАБА. Заговори вільно і красиво, щоб тобою захоплювався увесь світ.